Повертаємося до роботи в студію. Нагадую, що темою нашого ефіру – як створити події у Черкасах. І доки Вова насолоджується ранковою кавою, до мене приєднався мій співведучий Дмитро. Доброго ранку, Дімо, розповідай, як розпочався твій ранок? Доброго ранку, Таню, і доброго ранку, наші любі телеглядачі. Ну, ранок взагалі в мене так, ти знаєш, дуже драйвово розпочався. Як назло, у мене таким незрозумілим чином збився на телефоні годинник. От, і я прибіг на роботу на 40 хвилин раніше, я летів. От, і тобто годинник ще не перевели, а ти вже почав Мій телефон вже перевівся, так. Він живе власним таким життям. Я зрозуміла, Діма, що це такий насичений ранок. Я хочу повідомити вже, що темою нашого ефіру – як створити події у Черкасах. Я хочу познайомити і тебе, і наших телеглядачів, і з нашою гостею, черкащанкою, активісткою, саме екоактивісткою Лідою Криштоп. Доброго раночка, Лідія. Розкажи, будь ласка, ми знаємо, що ти є автором багатьох таких екологічних ідей у Черкасах. От чому саме зацікавила тебе така тематика? Екологічна? Так. Якщо брати з самого початку, то за освітою я економіст. І впродовж свого навчання я цікавилася саме темою екології в контексті економіки і вивчала це ще з тих часів. І тому, коли закінчила університет, ось таким чином якось свої знання використала. Ну, ти ще досить така юна, от, і починаєш створювати такі масштабні проекти для Черкасів, просувати їх, генерувати якісь такі досить цікаві і важливі події. І чи доводилось вже організовувати, наприклад, якісь лекції по своїй праці, те, що ти вже виконала? В сенсі по своїй праці лекції. Ти вже були такі еко-акції, якісь еко-ідеї. От чи розповідала ти черкащанам про те, як ти створила цей проект і взагалі для чого він? Так, звичайно, ми влаштовували декілька разів лекції, які називали. Ну, це були лекції в контексті Zero Waste Community. Ці лекції проходили влітку в Черкасах і були запрошені декілька екологічних активістів з різних країн, і я була як представник саме екоактивіста Черкаси і України. Ось і розповідала про те, як починалися проекти, як вони зараз працюють. У вас, наскільки ми знаємо, так, у вас є майстерня. От, як давно ви її відкрили? Тобто, як давно існує вона? Існує насправді недовго. Ідея з'явилася ще роки півтора тому. Ті хлопці, з якими я відкрила цю майстерню, ми з ними познайомилися буквально в грудні минулого року. І в червні ми вже офіційно відкрили цю майстерню повністю. Розкажіть детальніше про цю майстерню, що ви там створюєте, які ідеї генеруєте? Майстерня формату «Відкрита громадська майстерня» – цей формат досить невідомий в Україні ще. Це коли є майстерня, в якій є купа різних інструментів, і будь-яка людина може прийти ці інструменти використовувати для власних потреб. Ідея майстерні з'явилася з того, що я хотіла створити майстерню з переробки пластику, тобто, щоб люди приносили пластикові відходи і могли власноруч перетворити їх в якісь дизайнерські речі, наприклад, якось ці сережки, які зроблені з пластикових кришечок просто. Нічого себе, тобто така задумка вже перетворилася. Так, і просто, коли я починала свій громадський проект, я розповідала про цю майстерню, і зі мною познайомилися хлопці, сказали, що хочуть допомогти мені, втілити цю ідею проекту в життя і хочуть розширити трохи масштаби, типу не просто переробка пластику, а взагалі ось такий формат громадської майстерні. Ну, я ще знаю, що у тебе є такі досить важливі акції, коли ти запровадила, так, щоб у нас було 3 контейнери для сміття, щоб їх було дійсно сортувати. От як виникла ідея, тому що якщо вже ти зайнялася таким напрямом еко, то взагалі по містах уже інших давно така ідея. Як в Черкасах вдалося реалізувати? Насправді, ось ці контейнери, по 3, які зараз стоять біля зупинок чи в парках, це вже не мій проект. Здається, я читала в новинах, що це був проект школяра, але не знаю, наскільки це правда. Насправді так, в інших містах вже трохи раніше були запроваджені такі проекти, як, наприклад, у Вінниці дуже гарний приклад. У них місто підтримало теж громадський проект, вони сортують на сухі і вологі відходи. Але в них це більш якісно працює.
тому що у них це була теж ідея громадських активістів, але місто підтримало їх і закупило ці контейнери для всього міста. У нас це більше як ініціативи просто громади. Ось ці по три контейнери, які стоять на вулицях, люди не часто в них кидають те, що треба, це велика рідкість, тому що люди взагалі не знають, навіщо кидати, що кидати і куди потім все це йде. Ну, мені здається, що їм навіть не хочеться сортувати таке сміття і розкидати на три контейнери. Ну, звичайно, і це вже... так, кому потрібно вдома, щоб стояло три відра, правильно? От, і в нас такі люди, що вони ну, до цього ще не звикли. Я так розумію, Дімо, що ти також не виконуєш такі установи. Ні, я не виконую. Ось так. Це для мене новинка. Тоді після ефіру ми відправимо тебе з Лідою, Ліда тобі продемонструє, як обов'язково правильно створити. От мені ще цікаво. Ти почала проекти створювати так досить завзято. От з чого все починається? Є в тебе, можливо, етапи роботи, з чого ти починаєш, яка послідовність іде взагалі? Як створити подію? Створити подію саме. Насправді, якби мій досвід створення подій, він був такий досить спонтанний. Перша моя подія була «Дій за клімат», називається, це всесвітня акція. Мені про неї сказали буквально за місяць до її початку. І ми почали готувати цю акцію за три тижні до її початку в Черкасах. Ідея була в тому, щоб провести концерт повністю від енергії сонячного світла. І, в принципі, у нас була крута команда. Ми почали з того, що треба було мене навчили, що треба справді працювати в команді, тому що сам ти нічого не досягнеш, особливо за три тижні до початку. І тому у нас було десь дев'ятеро. Ми в дев'ятьох почали робити цю подію. І кожен відповідав за якусь свою частину цієї події. Тобто моя задача була, наприклад, знайти компанію, яка нам надасть сонячні панелі, знайти гурти, які будуть грати на цьому концерті, домовитись за місце. Інші люди відповідали там, наприклад, за друк поліграфії, хтось за волонтерів, хтось там шукав, наприклад, стіл і палатку, яка буде стояти для того, щоб збирати підписи. І ще була плюс до цього, так як це всесвітня акція, відповідно її організовувала всесвітня організація, і ця організація влаштовувала спеціальні уроки для кожного активіста в кожному місті, щоб розповісти, що їм робити, щоб показати, що в них є підтримка. Ось це ну, три тижні, мені так здається, це так дуже мало для того, аби створити подію. Так, це насправді дуже мало, треба готуватися за три місяці до великих подій, але вже так сталося, як сталося. Тоді в мене виникає питання, за три тижні ви спали? Так, звичайно, я ж кажу, у нас було дев'ятеро, тому це був класний досвід. Мабуть, так як Ейнштейн, правильно? Декілька хвилин, годин на добу, дві години все нормально. І на цьому насправді досвід. Насправді, це було не настільки складно, тому що ну, ідея була просто створити маленький концерт. І коли працюєш так з більшістю людей, то воно легше, тому що є команда вже. А от коли ти починала тільки-тільки сама, тобі було складно? От в чому саме складність заключалася? Можливо, ми вже говорили, в нас тут була гайда-родина, а ми говорили про гайда-фест, і от насправді ми думали, що складно запросити зірок, які погодяться взяти участь. А от що було складно тобі? Насправді, от прям такої складності не було. Тобто, це не такий великий проект був, як Гайда-фест. Ну, тому що Гайда-фест – це дводенний фестиваль, який йде повних два дні, а це було просто три години концерту, тому це було набагато легше. Я навіть не знаю, мабуть, в мене ще все це попереду. Лідо, розкажіть, будь ласка, які ви заходи хочете влаштовувати в майбутньому і коли їх вже можна буде відвідати? Ну, те, що ми влаштовуємо найближче, це буде інсталяція в художньому музеї. Ми до відкриття свята Хеллоуіну в художньому музеї повністю переробили підвал в океанське дно. Тобто хочемо показати ось не просто, що Хеллоуін – це страшне свято, треба робити щось, якісь, не знаю, дуже страшні штуки. Ми зробили акцент на забруднення океану пластиковими відходами і перетворили повністю підвал в океан, який зроблений з пластикових відходів. Ось так. Ліда, ми тобі дякуємо, що ти завітала до нас на гостини. Сподіваємося, що проекти і твоя майстерня, вони будуть тільки зростати і про них буде дізнаватися не тільки Черкаси, а й вся Україна.